що можна сказати? Завжди знаходились патріоти, які ціною дуже часто свого життя захищали територіальну цілісність. Так було 100 років тому, так є сьогодні. Сьогодні, коли ви свої 18, дехто 19, 20 років, прийняли на себе основний удар російської агресії, коли в 2014 році російські війська перейшли через кордон України і почали агресію проти України. От перше героїчну подію, яку ви створили і здійснили в своєму житті, це тоді, коли ви захищали зі зброєю в руках територіальну цілісність України. На мою думку, друге рішення таке саме, не менш героїчне, ви прийняли тоді, коли в такі важкі часи, коли була серйозна загроза і вона, на жаль, ще залишається для України, ви прийняли рішення, що головною мрією для вас і головним обов'язком є захист цієї країни. Ви прийняли рішення стати офіцерами українського війська. Майбутнє у Збройних сил України є. Є майбутнє в Україні, тому що в неї є такі захисники, як ви. Я хотів би вам подякувати сьогодні за мужність і героїзм, за вашу особисту життєву позицію і побажати вам міцного здоров'я, величезних успіхів. Я переконаний в тому, що ми ворога зупинимо.